Реконструкцію Хуцького міського стадіону «Карпати» планують завершити цього року наприкінці літа. Роботи стартували ще у 2016-му. В цьому місті ми почали повну реконструкцію стадіону «Карпати». Стадіон буде олімпійського резерву, включаючи в себе і футбольні поля, також і бігові дорожки, і повний комплекс спортивних мероприятий. Також будуть гандбольні поля і волейбольні площадки. Аби повністю реанімувати стадіон, знадобилося 2 роки. За цей час вдалося зробити чимало. Спершу встановили нову огорожу, викорчували старі дерева по всьому периметру та провели цілий ряд інших земляних робіт. У правій частині спортивної арени оновили запасне футбольне поле. Побудували 3 волейбольні та 1 гандбольний майданчик. Освітлили територію. Крім того, оновили і адмінкорпус, відремонтували фасад, замінили всі вікна і двері, здійснили внутрішній ремонт приміщень. Інші підрядники працювали над основним футбольним полем. Я би розмежував, у нас є 2 проекти. Це проект центрального стадіону і стадіон адміністративного будинку. В адміністративному будинку після Різдва, де вже є тепло, ведуться роботи до сьогоднішнього дня. Практично і перший, і другий поверх адміністративного будинку завершений. Там зроблені гарні кімнати для спортсменів. Хуцький міський голова додає, кімнати відпочинку у адмінкорпусі були вкрай занедбані. За останні 2 десятиліття там не проводилося жодних ремонтних робіт. Зроблено практично все, всі номера вже зроблені, санвузли, коридор, фоє, всі роботи зроблені. Зараз погодні умови дозволяють на повну потужність працювати на об'єкті. Загальна кошторисна вартість реконструкції стадіону становить близько 50 мільйонів гривень. Левова частка фінансування припадає на державний бюджет. Наразі ж робота кипить на центральному футбольному полі. Було вивезено практично весь ґрунт, непотрібний з основного поля, прокладено повністю для дренажу труби, проставлено повністю штучне водозабезпечення, тобто штучний полив у жаркі періоди літніх періодів, коли на полі вигорало все зелене, все живе. Це ми вирішили. Перший слой щебня вже розплановано на основному полі. Роботи ведуться згідно графіка. І я думаю, що все буде виконано належним чином і вчасно. На даному етапі ми виповнили, скажімо так, монтаж іскусственного покриття в повному об'ємі і процентів 80, скажімо так, підготовчих робіт під покриття різнообразне і центрального поля натурального, і резинових дорожок бігових. Підрядники сподіваються на сонячну погоду, аби провести фінальну підготовку під укладку асфальту та спортивного покриття. Щодо постачання будматеріалами, кажуть, що тут без суттєвих затримок. Справляємося, поки все нормально. Також розпочали роботи по відновленню центрального в'їзду на стадіон. За останнім проектом тут передбачений і новий в'їзд на стадіон. Тож вже незабаром на Хуцькі Карпати чекає кардинальне перетворення.